Сиджу на цьому камні, дивлюсь на оці обгорілі поля, чорні. І думку думаю, я часто тут сиджу. Це моя земля, я тут народився, в Фащівці. Батька росіян з Свердловської області, ще до війни сюди приїхав, його привезли батьки. І ось я зараз, думаю, це мій відеодневник, дневник, записна. Чому мені так тяжко на душі? Свій серед чужих. Серед чужих. Приходиш додому, я бит такий, що дача, дачна ділянка, будинок, квартира. Сім'я виїхала. Ще 3 років війна йде, вони там втрапилися, починаються. Я теж там часто буваю. І також і приїжджаю сюди. Мені кажуть, а що ти тут робиш? Виїдь зі селя. Підожди. Це ж моя земля тут. Не тих, що приїхали там з Байкалу. Чи з Ростова. А моя земля тут. Я тут народився. Я не в Ростові, не в Забайкалі. Я туди не їду. Моя земля тут. Мене тягне сюди. А мене питають, чому ти не виїжджаєш? Хай живе. Більшість. Я не знаю, вони, може, як і я, про це не говорять. Потім, як прийде, так видно. Ті пристосовуються. Все гаразд, не все. Дітей народжують, бігають дітвора, ще зараз вже. Ченче, чи як їх називати, козаки, з рюкзаками, це теж на працю заробляє на вбивцях українських солдатів. Всі приділи, мені тяжко, душа болить. Thank you.
клип, там ДТП, там ще щось, загинуло стільки, і все, це всі новини. Ну і така ж гідромесенція. Таке питання не ставило. А так, як я і сказав, то вона такі питання ставить. А всі ж СМІ під олігарх. Я теж таке питання. Випускають пару питань «Голос народу». Поставте «Голос народу», спитайте. Питайте людей через радіо це «Голос народу». Питання, що будемо робити з країною? Чому вони військовий стан не ввели в 2014 році в Луганській і Донецькій області? Чому президент прийшов? Чому керівники ворують, крадуть? Чому суди не осуджують їх? Чому вони не сидять в в'язницях, в тюрмах? Це питання. І люди мають голос. Вокс популі, як ото. Голос народу. Люди б слухали і сказали. То слухаєш, не слухаєш, хоча українська радіо слухає тільки за українською мовою, що там, та й так. Новини є вже тут, коли телебачення тут російське. Пристосовуються до всіх умов. Пристосувались тут. Якісь допомоги отримують. Пенсії українською. І тут шахтарі, ті теж, і регреси тут і там, і пенсію і тут і там отримують. Коли по цьому не було, оці два соска не сосали, то не контрольно пропуски. По 40 тисяч було. Кожен день не було цих черг. А так то переоформлюють. То ще то документи, то все. І не забувайте, що отримувати ЛНР за документи. То вже це ж черги за документами, за паспортами. Люди кажуть, то був один теж в Москві. Пословицю російську. Риба де глубже, а люди де краще. Ото і так, глибше риба, а люди де краще. Ото ще і так і краще. Ну, а там в Москві там вже якісь не треба переоформити 90 днів. Діб. Чи ще щось якісь там.
тощо, вони вже і тут черги взяли, щоб отримати паспорт ЛНР. Та я так, навіть, ДНР не знаю. І так, подивися, я ж кажу, народжують дітей. Діти вже є, тільки народились, їх коля візочках возять, а вже такі, що і по 3 роки, а є, а такі є, що вже скоро під автомат стануть. І ото таке. Це таке в мене, як ото поле, чорне на душі. А що я тут роблю? Та дивлюсь на все це і жду Україну, що не повернеться сюди. Моя країна, Україна, Стахану, Кадівка. Кадівка тепер. Теж розкажу тепер про Нову Росію чи про ці прокурори, з тих, хто
пенсію від України. Тепер ходять і тут отримують пенсію від ЛНР і їздять від України, отримують. Якої держави вони пенсіонери? І взагалі, що вони, ці ж люди? Я ж кажу, вони з 8-річним, 60-річним. Як я їм можу поділитися, що в мене на душі? Всі люди зрадники. Я їм не можу нічого зробити. Головою пишу. Так, він дуже на те, що по скайпу. Сім'ї розпадаються. Що там кажуть? Моя сім'я по родині. Не моя сім'я, а моя сестра. Вища освіта. Каже мені, що ти, Коля, це була історія. І раніше завойовувала, і так і було. Мол, смирись, тепер це Росія, і Донбас, і Росія. Це було. Я кажу, ні. Ні. Не смирюся. Не змирюся я з цим. Не можу я так бути. Росія, хай буде в Росії. Потім. Я не претендую.
не на Ростовську, не в Воронежку. Я не їду туди на заробітки. Не їздив і не поїду. Хоч з голоду буду помирати, не поїду. Я поїду заробляти там, у своїй країні, де зможу. Ждать.